З огляду на те, що ми працюємо на Київщині, логічно поспілкуватися з Андрієм Нєботом, адже це очільник головного управління Національної поліції в Київській області. Вітаємо вас. Добрий день. Отже, щодо збільшення ракетних обстрілів, почасти це лейтмотив нашого сьогоднішнього виїзного ефіру. Обстріли, їх наслідки в травні безпосередньо всі помітили, що активізація ракетних обстрілів збільшилася. І, до речі, є прогнози деякі, да, що це може тривати аж до середини червня, ніби от такий потенціал у росіян є. Я про логіку обстрілів запитувати не буду, бо там логіка відсутня. А от щодо наслідків, якими вони є, і щодо, скажімо так, оперативності ліквідації ушкоджень. Я хочу сказати, що перш за все всі останні обстріли, вони не мали дуже таких суттєвих руйнових наслідків. І саме головне, вони не мали серед людей травмованих і загиблих. Це каже про те, що наші сили протиповітряної оборони працюють професійно, дуже ефективно. І не дивлячись на те, що ворог нарощує ракетні обстріли, насамперед ушкоджень становиться менше. І я хочу подякувати людям і сказати, що обов'язково дотримуйтесь сигналів повітряної тривоги, переходьте в укриття, якщо немає змоги, використовуйте правила двох стін. Це, звичайно, рятує життя і рятує від ушкоджень. Давайте ще трішки звернень до наших глядачів. Розкажіть, ви днями у себе в соцмережах запостили, продемонстрували фотографію збитої на Київщині ворожої ракети. І там ділилися правилами поводження безпосередньо після ракетної атаки або ж атаки дронами. Розкажіть про те, що потрібно робити одразу після ракетної атаки. Дуже важливо, як правило, ракетні обстріли відбуваються вночі, вранці виходять люди на свої подвір'я і бачать уламки цих ракет. Дуже важливо кожному розуміти, не можна чіпати, перегортати, збирати для поліцейських, для ДСНС це вкупу. Головне – подзвонити за лінію 102, повідомити про знахідку або про руйнування, зробити так, щоб не було сторонніх осіб на місці події і дочекатися відповідного наряду. Далі все проведуть слідчі, відповідні огляди, а фахівці вибухотехніки вилучать всі необхідні речі. Ми над цим постійно працюємо, про це постійно кажемо людям і, звичайно, на вимогу і міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, і голови Національної поліції Івана Вигівського кажемо про те людям, що не можна цього робити. Короткий приклад. 57-річний чоловік в Іванківському районі, колишньому, нині Вижгородський район, знайшов знахідку, приніс додому, почав розбирати. Зараз в нього немає вже лівої кісті. Це каже про те, що доросла людина кожен день бачить цю інформацію, профілактику. Кажемо, не можна чіпати. Все одно, на жаль, такі факти трапляються. З великим рахунком роз'яснені, знаєте, такі розмови щодо роз'яснення, вони тривали практично весь 22-й рік, не чіпати нічого зайвого. І в цьому контексті я пригадую, як ще одразу після деокупації, вже трошки більше ніж року минуло, да, навесні і влітку, протягом цього 22-го року, ви коментували ситуацію щодо забруднення небезпечними предметами Київщини, але і так само щодо ексгумації. Роботи у слідчих тоді, я пам'ятаю, і у поліцейських, і у слідчих, і у ДСНС було чимало. Якої ситуація на тепер? Чи, можливо, вже роботи щодо, ну, знайдення, місце знаходження цих тіл і перепоховання вже завершені, чи ще тривають? Вони тривають і, на жаль, будуть тривати. На сьогоднішній день, можу вам сказати, знайдено тіла 1376 українців, вбитих під час активних бойових дій. На сьогоднішній день зниклими безвісті залишаються 281 людина наших українців, які саме зникли під час активних бойових дій. А можна сказати, що цей показник не буде зростати, що знайшли всіх? Ні, ми не можемо так сказати, бо ми розуміємо об'єктивно, що росіяни крали людей зі своїх подвір'їв, з квартир, вивозили на місця їх розташування і після катувань, після їх вбивства закопували в цих ямах. Тому я думаю, що, на жаль, ми будемо знаходити ще тіла загиблих людей, але сподіваємось знайти їх або в полоні, або в в'язниці на території Російської Федерації і повернути їх додому. Ви також зазначили, що велика кількість тіл досі не ідентифікована. Чи можна сказати, що останнім часом ми якось просуваємося в цьому напрямку? І який шанс на ідентифікацію фактично через рік після трагедії?
Я хочу сказати, що ми починали, було більше 270 тіл, які були не ідентифіковані, але цей процес постійно триває. На сьогоднішній день ця цифра становить 190 тіл. Хочу вас запевнити, що і судово-медичними експертами, і слідчими проведені всі необхідні слідчі дії, а також молекулярно-генетичні експертизи, які дадуть змогу встановити, кому належить тіло, навіть через рік, через два, через три, бо виведена відповідна формула, і вона буде міститися в відповідній базі. Якщо близькі родичі звернуться і нададуть свою ДНК, можна буде порівняти і встановити тіло загиблого. Бачите, перебуваючи тут, не лише на Київщині, але й зокрема в нашому регіоні, росіяни, вони творили справжнє жахіття і, як то кажуть, не щадили ані старого, ні малого. Щодо дітей, які потерпали від російської агресії тоді, чи є якась статистика? Є статистика, вона, на жаль, я вважаю, страшна, вона значно більша по Україні. А я вам хочу сказати, що тільки на Київщині за період активних бойових дій загинуло 38 дітей. І найменшому було 6 місяців. 31 дитина отримала поранення, і найменше було півтора року. Але це ті цифри, де діти фактично фізично постраждали. Але ми знаємо, що багато тисяч дітей отримали психологічну травму, яку треба буде лікувати ще довго і довго. Це навіть пов'язано з виїздом з звичайного, до чого вони такого місця мешкання за кордон, зміну місця мешкання, наприклад, навіть в Україні. Це звичайна психологічна травма для дитини, вже не кажучи про ті, які чули всі ці вибухи і відчували на собі. Що ж, пане Андрію, дякуємо вам за можливість поспілкуватися. Запрошуємо принагідно ще і нагадаємо, що разом з нами в студії цій виїзній в Гостомелі був Андрій Нєботов, начальник головного управління Національної поліції в Київській області.